Відкрите в Кіровограді медичне відділення, яке обслуговуватиме тільки чорнобильців, просять ліквідатори. Жаліються, нині в місті майже неможливо отримати якісне безкоштовне медичне обстеження. Є проблеми з видачею рецептів. У новому відділенні, вважають, можна було б отримати кращу допомогу. За словами медиків, наразі відкриття неможливе, адже держава від таких закладів відмовляється, тож шукатимуть інші шляхи вирішення питання. Про страхову медицину для чорнобильців. У мене цукровий діабет. Два рази на рік я повинен пройти крапельницю. Ой, на чорнобильців нічого нет. От. А вам треба на 5 тисяч виписати, щоб це прокапати. Відповідь може бути тільки одна. Будемо контролювати, будемо перевіряти і будемо все до копійки віддавати людям із бюджету і організовуючи на те відповідний контроль.